познайомились ми з Оксаною у 2009 році. Це відбулося дуже і спонтанно, і може не спонтанно. Познайомились в інтернеті. А як познайомились, мій брат придбав собі новий телефон. У нього була на той час на роботі безлімітна карточка інтернет. Ну, підсадили до комп'ютера і рішили спробувати. Що сказати про свого чоловіка? Коля взагалі, коли я перший раз його побачила, ну, закохалася, напевно, не напевно, а точно думаю, з першого погляду. І розуміла, що я хочу, щоб саме ця людина була другою моєю половинкою, і він завжди був поруч зі мною. Що мені найбільш подобається в моїй жінці, це, мабуть, її впевненість в житті, її працьовитість. Вона трішки, мабуть, і мене заражається працьовитістю, бо я буваю там деякий час хочеться трошки відпочити, але вона мені давай. Кохаю тебе, моя дружинка. Кохаю тебе, мій чоловік.